Всім привіт від компанії MCL. З вами Тетяна. І сьогодні мова піде про складання поквартальних розрахунків сплати екологічного податку та розробки рекомендацій щодо їх оптимізації. Екологічний податок – це загальнодержавний обов'язковий платіж об'єктом та базою оподаткування, якого є види та обсяги забруднюючих речовин, що скидаються в водні об'єкти, та тих, хто викидається в атмосферне повітря, а також обсяги і категорії радіоактивних відходів, що утворюються внаслідок діяльності суб'єктів господарювання або тимчасово зберігаються їх виробниками понад встановлений строк особливими умовами ліцензії. Ставки екологічного податку за викиди в атмосферне повітря для окремих забруднюючих речовин стаціонарними джерелами та за скид забруднюючих речовин у водні об'єкти визначений в Податковому кодексі України. Також порядок розрахунку екологічного податку здійснюється в відповідності до розділу 8 статті 249 Податкового кодексу України. Платники екологічного податку мають складати відповідні податкові декларації за кожним об'єктом оподаткування. Послуга зі складання поквартальних розрахунків сплати екологічного податку та розробки рекомендацій з оптимізації цих платежів є постійною роботою по принципу екологічного аутсорсингу. Беззаперечні переваги екологічного аутсорсингу важко недооцінити. Тому екологічний супровід від компанії MCL дозволяє підприємствам будь-якого розміру та виду діяльності доручити всі їхні встановлені законом зобов'язання в сфері охорони довкілля, також поводження з відходами та охорони навколишнього середовища висококваліфікованій перевіреній організації. Ми впевнені, що постійна багаторічна співпраця з нашими клієнтами є найкращим підтвердженням та індикатором якості наших послуг. Звернувшись до нас, ви будете задоволені та впевнені в якості виконаних послуг. Дякую вам за увагу.